8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. 6 травмованих, 4 розбиті автівки. Масштабна аварія трапилася неподалік Рівного на швидкісній трасі Київ-Чоп. Зіткнення відбулося на нерегульованому переході. Три машини зупинилися перед зеброю, щоб пропустити пішохода. В цей час у них на високій швидкості в'їхав ще один автомобіль. Момент ДТП зафільмував автореєстратор. Двох водіїв та ще чотирьох пасажирів після такого зіткнення ушпиталили. Пішохід не постраждав. На Сумщині впав гелікоптер Мі-2, який оприскував поля. Пілот загинув. Трагедія сталася поблизу селища Яблучне Великописарівського району, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Причини трощі з'ясовують. На Волині місцевих жителів обурив ремонт траси. Людей не задовільняє його якість. Кажуть, асфальт кладуть просто на пісок, так що його без зусиль можна підняти руками. Чи перероблять шляховики недбало виконану роботу, з'ясовували наші кореспонденти. На скільки днів вона? Оце не асфальт, а якась гумоподібна маса. Дивіться, що вона робить. Селяни без зусиль знімають асфальт руками. Вони переконані, тут порушена технологія ремонту. Вичищений пісок, видутий і залити смолою гарячою, щоб асфальт прилипав. А воно ж просто на пісок положено. Такий ямковий ремонт роблять між селами Заболоття та Гута. Капітальну трасу налагодили років 30. А вщен зруйнований шлях – єдиний, що сполучає Гуту з цивілізацією. Сюди вже відмовляються їздити перевізники. Ходило десь 5-6 маршруток. Рано, в обід і ввечері. Тому є проблема. Люди бояться опинитися у блокаді. На зборах нам обіцяли, що буде капітальний ремонт дороги асфальтного покриття Гута-Заболоття. На сьогоднішній день робиться тільки ямковий ремонт. Дорога – це державна. ВТГ кажуть, не мали права її ремонтувати, чекали грошей від держави. Цьогоріч на ремонт дали більш як 1,5 мільйона гривень. Вирішили зробити ямковий ремонт. Громада погодилася, якщо не вистачить навіть на ямковий ремонт, бо там не вистачає. Ми погодились на те, що будемо співфінансувати. Там 200 тисяч гривень будемо із власних коштів. Надамо на цей ремонт. Ремонт робила приватна ковальська фірма. Більш ніж півкілометра якісного шляху проклали у самому Заболотті. А на решту коштів вирішили полатати діри на дорозі, аби до Гути і далі їздив автобус. Те, що ми робимо там, ми робимо повністю по технології. Для того, щоб зробити, наприклад, гарно так, як в Заболотті, кусочок, на тих 4 кілометри треба приблизно 15 мільйонів гривень. Замовила ремонт шляху Волинська обладміністрація. Слідом за журналістами до кордону проінспектувати зроблене приїхали чиновники. Роботи зроблені, вони ще не прийняті і не завершені. Ще порядка 25 тонн асфальту треба вкласти туди. Щодо відрізки місць, де можна підірвати асфальт, я особисто не бачив. Селяни не вірять, що шляховики перероблять халтуру, але сподіваються, що решту ям залатають якісно. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Форуми миру відбулися на Донбасі. Члени опозиційної платформи «За життя» поспілкувалися з тисячами місцевих жителів. Народні депутати кажуть, питання припинення бойових дій та прямі переговори найбільше непокоїть людей. Нардепи презентували свій мирний план з урегулювання конфлікту на сході України і готові його втілювати. По всій Донецькій, Луганській області, по всьому Донбасу проходять форуми миру. І сьогодні такі форуми проходять в Бахмуті, Константиновки, Славянске. И мы объединяемся. Объединяемся вместе с людьми. Объединяемся вместе с лидерами общественного мнения. С одной главной целью. 21 июля сделать все, чтобы в нашу страну как можно быстрее вернулся мир. Пісківський спортивний центр, що на Київщині, відсвяткував своє 10-річчя. Тут готують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, пауерліфтингу та боксу. Вихованці привозять медалі з чемпіонатів України та світу. Але може статися так, що вже незабаром їм не буде де тренуватися. Чому, знає Магда Кривов'яз. У 14 уже чемпіонка світу з вільної боротьби. Аміна Мухамед місяць тому в Угорщині вибрала золото у всесвітніх іграх з єдиноборств серед школярів. Коли я виграла, я дуже раділа,
дякувала дуже тренерам своїм, те, що підготували мене. У її альма-матер Пісківському спортивному центрі Аміною пишаються на святкуванні десятиріччя. Вона одна з перших отримає нагороду. Тут виховують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, боксу та пауерліфтингу. Для дітей, які живуть у селі, це мега можливості жити у селі і щоб у них були такі можливості для тренування. Все в нас безкоштовне. Інвентар весь наш безкоштовний, форма вся безкоштовна. Поїздки на соревнування, де б вони не поїхали, все безкоштовно. А фінансує центр уже 10 років меценати з Канади, виходить із Пісківки. Проте кілька років тому між центром та очільником місцевої громади почалися проблеми. Директор каже, через тиск довелося відмовитися від футболу. Колись тут було 7 команд. Окрім цього, закладу почали вимикати світло. Штучно створили всі передумови. Все функціонувало, все було добре, доки голова ОТГ не став Рудніченко Анатолій Миколайович. Вони вимкнули світло і мотивували це тим – виселяйтесь. Його головна мета полягає в тому, щоб привласнити всі будівлі спортивного центру і використовувати їх для комерції. На сьогоднішній день вже ми ініціювали десятки, не побоюсь цього слова, десятки кримінальних проваджень, які повинні, в принципі, розглянутися і повинно бути позитивне якесь рішення. Є факти задокументовані, основний лейтмотив цього – це корупція. Це банально корупція. Тобто, то тут крадуть мати, то тут шантажують. Своєю чергою голова ОТГ заявляє, ні на кого не тисне, а справа, мовляв, особисті неприязні і в усіх конфліктах звинувачує мецената. Коли вибрали мене головою, пан Гуцько був від цього не в захваті. Люди не рахувалися офіційно на роботі тренера. От він брав там тренера по боксу, він домовлявся. Є документальне підтвердження цьому? В смислі? Якісь заведені справи, може? Ні, ні. Вирішити ситуацію може угода про співпрацю між центром та владою ОТГ. Проте і тут виникла плутанина. Нами було запропоновано підписати угоду про співпрацю. На сьогоднішній день ми розробили таку угоду, надали для погодження. Ми з цього приводу підготували договір, і я його передав сину Лускова Володимиру. Значить, на сьогоднішній день цей договір не підписаний. У спортцентрі кажуть, ця ситуація насамперед шкодить дітям. За час, доки триває конфлікт, з 300 вихованців тут залишилася половина. Магда Кравяс, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. 9 людей загинули внаслідок катастрофи спортивного літака на півночі Швеції. Катастрофа сталася поблизу міста Умео. Причини наразі з'ясовують. Відомо, що авіасудно почало падати невдовзі після злету. Очевидці кажуть, бачили, як у нього відвалилося крило. Пасажири вистрибували з літака на ходу. Загинули всі, хто був на борту. Антиурядові протести не вщухають у Гонконгу. Організатори повідомили, що на акцію вийшли 115 тисяч людей. Поліція нарахувала близько 30 тисяч учасників. Подекуди мітинг переріс у сутички з правоохоронцями. Протести в автономному регіоні почалися через закон про екстрадицію, який планували ухвалити в тамтешньому парламенті. За ним правопорушників могли висилати на материковий Китай для слідства. Суперечливий документ відкликали, утім, тепер мітингувальники вимагають більших свобод, а також просять владу розв'язати проблему контрабанди гонконгських товарів до Піднебесної. Землетрус магнітудою 7,3 сколихнув Молукські острови в Індонезії. Добряче струсунуло тамтешнє найбільше місто Тернате. Підземні поштовхи спричинили паніку серед місцевих жителів. Люди масово вибігали з будинків на вулицю. Хоча сейсмологи заявили, ризику цунамі немає, жителі прибережних районів почали виїжджати вглиб островів. Постраждалих немає, однак кілька осель частково обвалилися. Чемпіонат зі стрільби горохом провели в британському містечку Вітчем. Правила прості, треба дмухнути в трубочку з насіниною і влучити в мішень. Її встановлюють на відстані 12 футів, це трохи більше, ніж 3,5 метри. Таку розвагу влаштовують щороку вже майже півстоліття, кажуть. Уперше змагання організував місцевий учитель після того, як спіймав на стрільбі горохом своїх учнів. Торішній переможець конкурсу цьогоріч підтвердив свій титул і поділився секретами успіху. Щоразу треба дмухати з однаковою силою, обирати горошини одного розміру та ваги. Тільки так можна влучити в ціль. Цьогоріч горох неправильної форми, тож нам доводиться порпатися в мішках і вибирати правильні, округлі снаряди. Це ключ до перемоги. Ось такі новини маємо станом на цю годину. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.